Вітаю шановних телеглядачів Чернівецького інтернет-телебачення у CHV-TV, а також тих, хто нас дивиться на каналі YouTube та в соціальних мережах. Я Володимир Зав'ялов, директор громадської організації «Буковинська партнерська агенція». І наша громадська організація з серпня 2015 року реалізовує проєкт, який називається «Кому служать комунальні підприємства». Цей проєкт реалізовується в рамках грантового конкурсу «Боротися з корупцією, будувати прозорість» за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. І саме в рамках цього проєкту стало можливим проведення цілої низки телевізійних програм, де ми обговорюємо актуальні різноманітні питання чи проблеми житлово-комунальної сфери міста Чернівці і діяльності комунальних підприємств нашого міста. Тема нашої сьогоднішньої вже четвертої програми, четвертої зустрічі називається «Роль місцевих ЗМІ у висвітленні місцевих проблем у галузі житлово-комунального господарства». Ми спеціально вигадали таку тавтологію, саме місцеві ЗМІ у висвітленні місцевих проблем. І на цьому ми наголошуємо. Я хотів би представити вам, шановних наших гостей, навіть не гостей, а учасників сьогодні бесіди, чи це буде дискусія, дебати, як вам подобається. Пані Маріанна Антонюк, журналіст газети «Версії». Пані Аурелія Тринта, вона представляє газету «Буковина». І Галина Єреміця, незалежний журналіст, громадська активістка, і вона представляє портал, інтернет-портал «Громадські новини». Правильно, так? Угу. Спасибі вам за те, що ви зголосилися взяти участь в нашій сьогоднішній програмі. І давайте розпочнемо. Я зачеплюся за назву нашої сьогоднішньої теми «Місцеві ЗМІ, місцеві проблеми». Спочатку до вас таке питання, може, не як до журналістів, а для мешканців нашої територіальної громади. Можливо, ми вигадуємо, можливо, немає ніяких у нас проблем у галузі житлово-комунальній сфері. І якщо вони є, то, якщо можна, ваші враження, поділіться, будь ласка, як ви вважаєте, які є на сьогоднішній момент актуальні проблеми у нас у комунальній сфері? Пані Маріан. Проблем, звичайно, безліч. Я думаю, це ніхто не буде заперечувати і оспорювати цей факт, тому що, можливо, комусь влітку видавалося, що проблем немає, але коли люди отримують платіжки за тепло, виявляється, що проблема є. Коли люди отримують платіжки за воду, виявляється, що проблеми є. І так в багатьох галузях. Тобто, можна сказати, що люди не задумуються над цими проблемами, поки це їх не торкається особливо. Тобто не потрібно говорити про якісь загальні речі, да? Проблеми в житлово-комунальних установах, там, закладах, підприємствах житлово-комунальної сфери. Йдеться про те, що ці проблеми безпосередньо торкаються нас, і це наші проблеми, а не тільки проблеми цих підприємств. Люди про них знають і потребують знань, як виявляється. І більше того, люди навіть готові самі ділитися цими знаннями. Тому що коли прийшли перші платіжки за тепло восени, за жовтень місяць, на початку листопада прийшли перші платіжки, люди були нажахані тим, що в них написано, і почали самі, є серед наших читачів і економісти, і фахівці в житлово-комунальній сфері, вони самі почали копати, в чому проблема, чому така висока ціна, де помилка в обчисленні. І ділитися з нами через соцмережі, навіть приносили в редакцію матеріали, ділилися одне з одним. І ці проблеми є, ці проблеми потрібно вирішувати, і люди готові долучатися до вирішення цих проблем, вивчати їх і шукати вихід разом з містом. Чи це так виходить? Це вже бачимо, що не завжди. Ви окреслили зараз проблему, яку можна назвати, це, скажімо так, чи непомірно високі, чи, можливо, необґрунтовані тарифи на житлово-комунальні послуги.
Пані Галина, може ви окреслити ще якісь проблеми? Бо ми до цього, до платіжок щастя, ми ще повернемося. Так, але хочу погодити, що дійсно це є великою проблемою. У нас має на увазі тарифи, так, про які ми щойно говорили. Але ще в нас щороку спонтанно випадає неочікувано сніг. Тобто також у нас є проблема з прибиранням вулиць міста від снігу. І знову люди не розуміють, чому щороку влада наступає на ті самі граблі. У нас є безліч проблем з доступом до інформації про діяльність комунальних підприємств, зокрема Калинінського ринку, про те, скільки коштів заробляється, куди вони витрачаються. І ну, не тільки ці. Та невже, вони кажуть, що вони настільки прозорі зараз вже. Вони кажуть, але, на жаль, це не так. Те, що я бачу, наприклад, я спеціально сьогодні дивилася на сайт міської ради комунальні підприємства міста. Там їх чомусь 28, причому Чернівці водоканал фігурує двічі чи тричі, якщо не помиляюся. В інших джерелах інформація кардинально інша. Тобто в цьому є великий безлад. І тут треба навести лад, як на мене. Пані Аурелія, ну, ми говоримо взагалі-то про місто Чернівці, але ми знаємо, що ваша газета, вона ще освітлює перебіг подій в нашій області. Можливо, ви ще додасте якусь інформацію відносно того, як це стосується ще мешканців не тільки обласного центру, а й наших районів області. По-перше, я хотіла додати, що однією з проблем, яка є сьогодні в цій сфері, це те, що населення є дещо необізнане в цьому питанні. Можливо, винні дещо і засоби ЗМІ, проте є відповідальність і саме цих комунальних підприємств. Це означає, що вони не завжди йдуть на контакт з журналістами і не йдуть на контакт з людьми. Якщо говорити про область, то до нашої газети нерідко звертаються люди з різних сіл, наприклад, про ті ж платіжки. Прийшов до нас, наприклад, літня людина, яка має пільги, і вона її нарахувала, можна сказати, не те, що треба було. І вона не обізнана, і вона приходить до нас, і журналісти мусять це розбиратися, ходити, питати. Тобто треба зробити так, щоб населенню було зрозуміло, як ця процедура відбувається. О, я б хотіла, давайте, я вам якраз хотів це, про це теж запитати. Зрозуміло, тут дуже цікаве це і дуже важливе слово «зрозуміло». Якщо я правильно пам'ятаю, наш один колега, ну, колега, член теж нашої громадської організації Володимир Дейнега, Володимир Дем'янович, він нещодавно опублікував досить цікавий матеріал, де розклав по поличкам те, про що ви казали, про ці, так би мовити, тарифи, і знайшов там просто чисто арифметичні помилки. Потім почали на це якось реагувати там чиновники, чи ще якісь інші там посадові особи. І ви знаєте, у мене, і напевно у багатьох, можливо, виникає таке враження, що такі навіть прості якісь арифметичні речі можна до такої степені забовтати, що стає людям просто елементарно незрозуміло. Незрозуміло, хоча, здається, питання про це. За що ми платимо? Ну, скажіть, за що? Тобто, ось про зрозумілість, яку пані Аурелія сказала. Зрозумілість, наскільки наші чиновники взагалі можуть зрозуміло для людей щось пояснити? Ви не стикалися у своїй діяльності з цим? По-перше, можуть, по-друге, хочуть. Я б хотіла би навести приклад саме от з цими платіжками за тепло. Реакція влади. Да? Спочатку там міський голова сказав, що все правильно, треба платити. Мені також, ви пам'ятаєте ці заголовки, також прийшла така платіжка, і я буду платити. Далі був теплокомуненерго, заява керівника, який сказав, нам прийшло з Кабміну методика, ми мусимо її дотримуватися і ми мусимо платити. Тобто ніхто з них навіть не намагався розшифрувати, що там відбувається в тій методиці, в тих формулах. Це якісь температури середні, да, чи ще якісь? Потім, коли вже піднявся шум від місцевої преси аж до центральної, тому що пан Володимир Дейнега, його стаття була і в газеті «Версії», і потім дещо там модифікована, допрацьована в «Дзеркалі тижня», в центральному ЗМІ.
в дуже поважній газеті. Я думаю, що якщо на місцеву пресу не так звертають увагу, то вже на центральну хтось мав би звернути увагу. Змінилася риторика наших представників влади, і міський голова сказав, що да, треба щось перераховувати, мабуть. І Теплокомуненерго погодився з тим, що да, там є помилка. Прем'єр-міністр цілий навіть сказав. І вже тоді цілий прем'єр-міністр сказав, що буде перерахунок. Тобто вони, по-перше, не намагаються вникнути і розібратися в тому, що вони самі роблять. По-друге, вони і не хочуть це робити, так виглядає. І тільки під тиском громадськості вони починають рухатися. Чи можуть вони зрозуміло пояснити? Ну, дуже рідко бувають зрозумілі пояснення від влади, на жаль. Дуже рідко. Навіть те, що відбувається, от сьогодні сесія міської ради була, от ми намагаємося та, в соцмережах з'ясувати, що ж сьогодні відбулося. Одні кажуть, йдеться про комунальне підприємство, ну не житлово-комунальної сфери, да, але це тролейбусне управління. Йдеться про те, що депутати не підтримали пропозицію закупити тролейбуси. Ну, це теж комунальне підприємство. Так. Комунальна сфера. Інші, ну, очевидно, що депутати, які його не підтримали, мають на те підстави. І вже я там читала якісь коментарі, що не було оприлюднено завчасно це рішення в законний спосіб там за 20 днів. Тобто є на те причини, і їх потрібно пояснювати. І того, тієї агітації, яка була проведена там з громадою міста, да, що нам тролейбуси потрібні, це справа хороша, це справа вигідна. Очевидно, її недостатньо, ну, тільки агітувати, але потрібно пояснювати ще, яким чином грамотно, правильно провести процедуру, яким чином прийняти це рішення так, щоб воно потім не було ніким оскаржене, і ну, як його правильно провести. Тому навіть те, що намагаються пояснювати, цього недостатньо. І ну, ці спроби, чесно кажучи, ну, такі слабкі. Ну, я б хотів би сказати, що якщо ви цей приклад ну, привели з паном Володимиром, то тут мова може йти про те, що після того, як громадський представник громадськості через ЗМІ, чи можна сказати у співпраці ЗМІ, висвітив цю проблему, тільки після цього почалась якась реакція наверху. Тобто зв'язка громадськість плюс ЗМІ, ну, скажімо так, дала якийсь позитивний ефект. От ключове слово «якийсь». Пані Галина, ви по роду своєї журналістської діяльності, ви спілкувались чи брали, може, інтерв'ю, може, неодноразово з чиновниками? Так, звичайно. І, зокрема, можливо, з тими чиновниками, які опікуються нашою житлово-комунальною галузю, житлово-комунальною сферою. Скажіть, будь ласка, ось ваші враження. Наскільки вам самі, не просто як журналісту, а просто як ну, мешканці нашої територіальної громади, було зрозуміло те, що вони кажуть? На жаль, недостатньо зрозуміло для мене, як для журналіста. Що ж казати тоді про пересічну людину, так? І ще в цьому контексті, про який ми говорили щодо рішення сьогоднішньої сесії міської ради, я би запропонувала, дуже цікаво було би організувати таку зустріч, як у нас сьогодні, з тими, хто не підтримав це рішення по тролейбусах, з мером, який сказав, що тут була, як кажуть, було блокування, ну і так далі. Тобто це живу дискусію влаштувати, щоб можна було зрозуміти, розуміти аргументи тієї іншої сторони, тоді десь можна знайти золоту середину. А так, коли вони в одиночку десь щось коментують, дуже часто це просто ну так для відмазки. Ну те, що я можу. Ну вони дуже часто сиплять якимись такими термінами, розпорядженнями, номер, які нібито мають знати всі. Да, канцелярська це бюрократична мова, яка не зрозуміла. Тому, ну я не знаю, можливо, тут до вас теж питання, можливо, і у вас теж було в своїй журналістській діяльності такий досвід. Як ви вважаєте, може, я не знаю, може якось вчити тоді їх, якісь тренінги проводити спільні, там, щоб якось ось цей, я б сказав, це момент комунікативний, момент комунікації, коли вони розмовляють на якійсь своїй солов'їній чи пташиній мові, громада розуміє зовсім іншу мову,
А в цій, всі такі, в такому, ну, трикутнику чи ЗМІ є якісь, ну, ніби як заручниками, вони мають писати те, що їм кажуть чиновники, але тими словами, ну, це людям буде незрозуміло. Дивіться, я буду говорити на своєму прикладі. Сьогодні в журналістиці і в Чернівцях, зокрема, працює дуже багато молодих журналістів, які прийшли після 4-го курсу, після 5-го курсу. Я так само прийшла після 4-го курсу на роботу. Звісно, спершу я висвітлювала такі простіші питання, але з часом виникає потреба, щоб писали взагалі про важливі теми. Тоді вони... Я, може, не маючи такого досвіду, мені було важко, дійсно. Якщо я мала писати про якусь проблему, я спершу мала розбиратися в ній. Тобто, але оці, як можна назвати, керівники цих, може, установ, підприємств, вони не дуже в цьому допомагали. Тобто, я от прямо могла казати, я не соромилася казати, поясніть, щоб людям було зрозуміло, тобто, людськими словами, без термінів, просто, щоб спершу я зрозуміла, як написати, а потім і люди зрозуміли. Ну, вони хоча б і намагалися, проте до кінця цього не вийшло. Потім я спробувала заходити на їхні сайти, зокрема, думала знайти якусь інформацію там, тобто, бо там має працювати прес-центр, наприклад, щоб подавати інформацію журналістам, але там теж знаходила інформацію суто по постановам. Тобто, і мені теж хтось мав пояснювати, може, в кого більший досвід, про що там йдеться. Ну, просто... Тобто це забирає багато часу. Я бачу, що ніби як виходить, що журналісти тут виконують роль якихось перекладачів з якоїсь незрозумілої мови, для того, щоб це розтлумачити людям. Я не знаю, як, ну, як під час якихось публічних слухань, якщо проста людина, наприклад, задає питання, що вона зрозуміє з тих пояснень, які чиновники надають. І ви казали про тренінги. Звісно, тренінги потрібні для журналістів, щоб вони більше розуміли проблему, щоб їм пояснили. І так само можна сказати, що потрібно і для людей при владі, для людей, які займають вищі посади, які мають спілкуватися з людьми і пояснювати їхню діяльність. Ну, тобто, вони що... дуже зайняті, їм нема коли вчитися. Ну, я думаю, що час можна знайти на будь-що, якщо собі запланувати цього захотіти. Ну, скажіть ось, будь ласка, я не знаю, може це я і не правий, а чи можемо ми, ну, якусь таку логіку вибудувати, що якщо, наприклад, мешканець міста не отримує навіть через засоби масової інформації, тому що засоби масової інформації самі отримують те, що їм дають. Чи може, наприклад, пересічний, вибачте на слові, мешканець міста, ну, наприклад, сказати там у серцях, щоб я в цьому розбирався, краще я піду і вирішу питання, як це, як то кажуть, по старінки, через там шоколадку, цукерку, через якісь корупційні дії, бо наскільки важко в цьому розібратися, в цій процедурі, як все зробити правильно, по закону, що краще може, тобто, чи не, ну, навіть ось це недостатність цієї інформації для мешканців, можливо, навіть і породжує, чи якось провокує якусь корупцію. Так люди так і роблять. Угу. Люди так і роблять. Тому що, ну, от свіжий приклад, ну, це не про комунальне підприємство, але певною мірою, да, це підприємство-монополіст, там, Чернівцігаз. Вчора, свіжий приклад, до нас в редакцію прийшла жінка, якій спочатку в неї взяли лічильник на повірку, за що вона сплатила, хоча за законом повірка лічильника, вся вартість доставка туди-сюди, ну, забрати, привезти, це все лягає на плечі постачальника послуг. Вона заплатила за лічильник, за повірку лічильника, і він визнаний вже непридатним для використання. Вона купила новий лічильник, вона заплатила за його установку. Згодом з'ясувалося, що в неї якісь проблеми з колонкою газовою, її провели її реконструкцію, при тому, що в документах до того і після того абсолютно одна і та сама колонка на одному і тому самому місці, з нею нічого не робили, але, ну, вона за це заплатила, за якісь нібито вчинені дії.
Це одиниці люди, які йдуть, от вона півроку з ними листується, вона їм пише скарги, вони дають відповіді, чи швидше відписки. Вона знову пише, вони знову відповідають, вона знову пише, вони ігнорують, вона знову пише, вони знову щось відповідають, натякають їй, що ви вже нас дістали. Це рідкісний випадок, коли людина тратить стільки свого часу на оце листування, з'ясування рахунків кожної подробиці, кожної копійки, куди вона заплатила, і ще після цього йде в редакцію скаржитися і каже, напишіть це, тому що ну, це людям важливо. Зазвичай люди, ну як вони це вирішують? Як так, легше. Як ви кажете, як легше. Вони заплатили і їм зробили все, і принесли готові документи. Робили вони щось з тим, не робили, проводили якісь дії, не проводили фізично з тими установками, там, колонками, з цим усім, з документами на це все. Чи вони щось робили, чи не робили, неважливо. Головне, що їм заплатили, вони принесли готові документи, і людина має чистий спокій. Я не думаю, що нам потрібно винаходити велосипед. Я думаю, що ну, за кордоном, в цивілізованих країнах це все працює зрозуміло для людей. І люди платять по рахунках так само, і люди отримують інформацію, і це працює. Чому не працює у нас, я не знаю. Тому що в каламутній воді легше рибу ловити. Ну, я тільки таким чином можу пояснити. Хорошо. Шановні колеги, ну, ми тут обговорили, ну, скажімо так, якісь проблеми комунікації, ну, скоріше, чиновників з громадськістю через ЗМІ. Але я хотів би пані Галині задати питання, бо вона про це згадала, відносно того, що ти хотіла отримати якусь інформацію і від Калинівського ринку і, на жаль, не знайшла її. Я хотів би запитати, а наскільки ви вважаєте, наскільки є прозорими? Ну, да, може вони погано розмовляють, може вони не можуть пояснити, але може вони прозорі. Може вся інформація у них викладається на якихось сайтах. На стендах, може, на підприємствах. На стендах, я не знаю. Наскільки вони є комунальні підприємства, я насамперед маю на увазі, наскільки є вони прозорими? З моєї точки зору менше, ніж 50%. Тобто хтось балансує, може, 70%, але ну, я б дала оцінку 50% прозорості. Це ще так з натяжкою. Тому що, знову ж кажу, коли шукаєш інформацію навіть на сайті міської ради, де тільки комунальні підприємства, крім того, де воно знаходиться, його назва, якісь там є ДРПО, коди і т.д. Тепер більше нічого немає. Можна, звичайно, бомбити, ну, це поширена практика, і треба це робити журналістам, писати запити, ходити, набридати, але журналіст не може тільки, як кажуть, присвячувати час цій одній темі, я знаю по собі, тому що ніколи цього часу не вистачає. Того немає його на роботі, там керівника, того шукають різні способи також відмазатися, він відряджений. Дуже багатьох керівників просто навіть апріорі неможливо застати. Ну, ви самі сказали про в каламутній воді зловити якусь рибку. Скажіть, це те, що ви зараз кажете, це стосується якихось тем, ну, фінансових, якоїсь фінансової звітності підприємств, чи це, ну, не тільки фінанси? Я думаю, що це стосується взагалі сфери житлово-комунальних послуг раз і діяльності комунальних підприємств загалом, як кажуть. Я більше можу розповісти про область, ну, приклад такий дуже цікавий, як на мене. І він мене турбує. Чому? Тому що дуже багато людей, ми чуємо, звертаються до газет, до телебачення, і причому вони вже звертаються тоді, коли, як правило, вже нічого зробити не можна. І вони кажуть, ви наша остання надія, люди, поможіть, СОС, кричать, верещать, реально, в мене таких прикладів море. І що я бачу? Ну, є люди, з якими я змушена, скажімо так, піти в ту чи іншу структуру, ну, навіть не комунальне підприємство, це також беремо Чернівці газ або Сторожинець газ, інші такого типу структури. І коли я приходжу як журналіст, і вони, по-перше, знають, що я журналіст, по-друге, вони упізнають мене, тобто вони зовсім по-іншому спілкуються з цими пересічними людьми. Але я ж не можу ходити з кожною людиною в кожну структуру. Ось чому питання. То чому? Тобто, коли немає мене, людині нічого навіть не відповідають. Можуть відфутболити, можуть навіть ну, дуже грубо послати, вибачте. А от коли я приходжу, все вони можуть надати, порадити, пояснити і т.д. От це ну, для мене
також дуже незрозуміла ситуація. Я вважаю, що треба з цим щось робити. Ну, я би хотіла ще додати, от свіжа інформація поширена вчора громадською мережею «Опора». Виявляється, Чернівці досить відкрите місто. Да, відкрите і прозоре. На першому місці. Да, ми на шостому ми місці, чи так само, як і минулого року. Угу. Тобто ми не опустилися на ці сходинці. Тобто виявляється, що десь є ще гірше. Причому значно гірше. І серед недоліків оцей відкритості і прозорості, да, серед мінусів вказано громадською мережею «Опора» саме недостатня інформація по комунальних підприємствах. Ну, якщо ми не знаємо, скільки їх і взагалі, то про що ми можемо говорити? Я вам скажу про сайт міської ради. Ну, там, ну, не хочу сказати грубо, але там сам чорт ногу зламає. От, там от. Важко, ну, розібратися, знайти. І це знову журналістам. А і що проблема, сказати людині? Да, проблема в тому, що чому люди не знають. В когось немає доступу до інтернету. В когось там є доступ, але він не вміє, ну, так детально користуватися, ходити там, по тих всяких рубриках в тих, і так далі. В тих всіх закапелочках того інтернету, того сайту, де, ну, навпаки, мало би бути все, от, викладено все. Да, є досить зручні сервіси, але, ну, я не знаю, ну, Чернівці Газ, наприклад, знову ж таки, не комунальне підприємство. Кабінет споживача, ну, і не тільки у них. Так. Поясніть бабусі в селі 80 років, як і зайти в кабінет споживача в інтернеті, ну, це реально з області фантастики. У нас поки що так, ну, так. Але сайти мають бути простішими, зручнішими в користуванні. Чому пів країни навчили користуватися Privat24, а на цих сайтах, ну, важко. Ну, так, є бабусі, які мають картки кредитні і досить меншість. Нормально з банкоматами спілкуються, так що... Тобто не можна казати, що проблема в людях. Не проблема в людях, людей можна навчити. Я хотіла ще доповнити. Я якраз хотів... А, ну давайте ви доповніте, я вас ще запитаю дещо. Наприклад, от, якщо існує така думка, що ЗМІ менше висвітлюють діяльність ЖКГ, то... Наприклад, чому ЗМІ висвітлюють більше якісь діяльність якихось інших державних установ чи структур? Може, тому що вони більше йдуть на контакт з журналістами, з населенням, вони є відкритішими, до прикладу. Чому деякі установи, наприклад, регулярно влаштовують прес-конференції, брифінги, тобто питання, які журналіст має, він має змогу задати і вирішити це питання. Ні, наприклад, мої колеги писали матеріал і мали просто отримати коментар від «Чернівці-Водоканал». І дзвонили вони десь півдня, і ніхто не піднімав трубку. То можна зробити певні висновки, тобто. Ну, до речі, я хотів вас запитати, дуже цікавий, цікавий приклад. А скажіть, будь ласка, ну, ви кожен день постійно, напевно, ну, купу інформації маєте, перелопачуєте, кудись ходити. Скажіть, наскільки часто дійсно відбуваються якісь заходи саме в комунальних підприємствах? Чи брифінг, чи прес-конференція, чи може проєкт якийсь, чи може... Наскільки часто? Ну, Аурелія досить дуже чітко це окреслила. На початку опалювального сезону і в кінці. На початку, коли вони нагадують, що треба сплатити всі борги, і в кінці, коли вони кажуть, що пережили. Або борги не сплачені. Але так, це житлово-комунальні підприємства, а є ще ж інші, які звітують в кінці року, як правило, або одну там прес-конференцію проведуть у рік. Це, зокрема, десь я була на Калинівському ринку, ну, прес-конференції, я вже не пригадую, може, більше року це було. І то там не було можливості задати питання, бо там була якась конфліктна ситуація, вони зібрали своїх працівників. Тобто це був такий шабаш. Ну, коротше, не до вас. Так, і тому треба йти до них просто, ну, і чекати рік. Якщо в мене якесь сьогодні є питання, там можна чекати рік і потрапити на ту прес-конференцію. Я не вважаю, що прес-конференція чи брифінг – це, ну, форма найбільш вдала спілкування з чиновниками. Мені треба вже задати питання, я телефоную, я маю отримати відповідь. Так має бути. Хорошо, а у них є якісь підрозділи зв'язків з громадськістю чи, ну, прес-служби? Знову якісь, таки, може, десь є. Якісь. Чисто офіційно вони можуть є, але як діють насправді, тут теж є питання. Вони мали би усвідомити, ну, вони самі не розуміють цього, що проблеми виникають через цю закритість їхню, через те, що вони не інформують населення про свою роботу упродовж всього періоду, упродовж року. Саме тому виникають проблеми там на початку сезону опалювального, або там, ну, якісь от виникають речі. Я пам'ятаю, коли був конфлікт водоканалу з Чернівціобленерго, угу, все ж було тихо, мирно, всі працювали, всі жили, все було, вода приходила, да, там
унітази там змивалися, все було добре. І тут раптом виявляється, що в них шалені борги. І обленерго їм там перекриває просто дихання і все. І все місто в заручниках цієї ситуації. Як люди не знають, хто насправді правий. Люди не знають, куди йти мітингувати? Міжвідомчий конфлікт. Міжвідомчий конфлікт, який так ставте людей до відомого в процесі. Інше питання. Міська рада зараз постійно наголошує на тому, що нам потрібні там кредити, гранти. Гранти – це добре. Да? Ну так, да, не треба повертати. Вони да. А кредити, там, їх потрібно повертати. Нам потрібні кредити для там, теплокомуненерго чи для водоканалу. Ну, я як споживач не розумію, і мені ніхто не пояснить, і не пояснив, і навіть не намагався. Коли люди закладають тариф, да, вони ж вкладають в цей тариф всі свої розходи, да, всі свої зарплати, всі свої утечки, там, та втрати по, і так далі. Втрати по дорозі. Чому невідомо, вибачте, в яких відсотках? Так, так. Вони це заклали все, вони врахували все. Вони сказали, платіть нам стільки. І люди їм платять стільки. І потім вони виявляються банкрутами. Ну, або ви виставляєте іншу ціну і обґрунтуєте її, або ви, ну, або ви не хазяйнуєте, або ви крадете ці гроші. Тому що ви виставили ціну. От я приходжу в магазин, я купую хліб. Мені сказали заплатити за нього стільки. Я його забрала, вони отримали свої гроші. Все, я з хлібом, вони з грошима. І ну, ніби все нормально. Я чому з водоканалом? Там, вода це ж такий самий товар. Я її купила, ви виставили ціну, я її купила, значить ця ціна вам вигідна. Чому ви в боргах? Чому ви банкрут? Чому в цю бездонну яму щороку закидають безліч коштів і немає результату? Бюджету. З місцевого бюджету. І немає результату. То може вас не треба? То може ви погано хазяйнуєте? Може вас всіх треба? Може там менеджмент поганий? А може взагалі там, ну, треба всіх звільнити? Та? Може розбити його там, приватизувати? Я не знаю, може це крамольна зараз звучить думка, зараз модно націоналізовувати, навпаки. Але ну, чому так? І ніхто цього не пояснює, і тільки говорять про те, що там проблеми, їх треба рятувати комунальне підприємство. Навіщо? Якщо воно не працює належно або не звітує належно. Ну, от такі питання у мене, як у споживача, і як у журналіста, і ніхто на них знаєте, не дає відповіді. Тиждень тому назад у нас ну, на цьому ж місці сидів депутат, і теж ну, піднімалося питання тарифів. Він теж саме казав, що я не розумію, як ці комунальні підприємства, як вони ці тарифи враховують. Якщо депутат що не вони розуміє. Якщо в Києві не розуміють на всеукраїнському рівні дуже часто. Потім вони везуть ці тарифи в Київ. В Києві підмахують, що вони там будуть розбиратися, що там у вас в Чернівцях відбувається, що ви туди заклали, скільки там процентів, витоків, шмитоків. Так що, але депутати теж не розуміють. Ну, мабуть, розуміють керівники, але вони не скажуть. Да. Якщо керівники є фахівцями, тому що дуже часто наші очолюють підприємства, комунальні люди, які в тій сфері, не те, що плавають, а просто тонуть. Пані Аурелія, я хочу вам задати таке питання. Ну, ви, скажімо так, незброєним оком видно, ви представник більш такої просунутішої генерації, для яких, ну, скажімо так, сфера айтішна і навіть те, що стосується засобів масової інформації, вона ну, доволі близька. Зараз, окрім ну, таких традиційних варіантів, як газети, телебачення, дуже популярні там соціальні мережі, все таке інше. І, ну, у нас же цей притулок для безпритульних тварин – це ж теж комунальне підприємство. Да. Я просто бачу в соціальній мережі, наскільки активно там цей керівник цього підприємства. Ну, він практично ледь не кожен день всю поточну інформацію. Ну, він, правда, там не так часто про фінанси якось згадує, але принаймні проблема, про чи... свої проблеми, діяльність і так далі. Він з фотографіями, те, що людям зрозуміло. Ну, до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, може, ну, соціальні мережі – це якийсь вихід для налагодження більш якоїсь тісної комунікації між громадянами і комунальщиками? Це, звісно, це хороший варіант, можна сказати, бо
Чому, до прикладу, бізнес зараз можна робити через соціальні мережі, а встановити якийсь контакт з населенням, тобто хоча б з містянами, не можна? Це не можна сказати, що це буде несерйозно, бо соцмережі це не лише для розваги. Це вони можуть бути і для роботи, якщо є офіційна сторінка, і це може допомагати громадянам, щоб вони були в курсі подій. До прикладу, ви сказали про цей притулок для тварин. Вони йдуть на контакт, навіть може, не кожна структура буде відноситись серйозно до студентів, якщо вони захотіли зняти передачу про їхню діяльність. Коли звернулися студенти ЧНУ до цієї структури, вони з задоволенням зустрілися з ними, розказали, провели навіть екскурсію, все показали. Тому соціальні мережі це дійсно, мені здається, ефективний варіант. Тому не треба його виключати, можна сказати. Цього. Ну, може, і дійсно, як ви казали, людський фактор чи професійність. Якщо елементом професійності для керівника комунального підприємства є навики комунікації, причому сучасні, якщо він ними володіє, то, напевно, і підвищується якось рівень цього комунального підприємства, його висвітлення, його діяльності. У нас яскраві приклади. Скандально відома комісія з благоустрою Обшанського. Так. Добре вона працює, погано вона працює, в межах своїх повноважень, за межами повноважень. Це вже друге питання. А перше, вона у всіх на слуху. Про неї знають, що вона робить. І якщо вона щось робить не так, ну на це знову ж таки можна реагувати. Да? Вони пішли знімати там якусь вивіску. Да? На це можна реагувати, можна доводити, можна казати, а у нас є дозвіл там не від тої структури, а від іншої, але він не менш важливий. Ну, наприклад, да? Принаймні на це можна реагувати. Ми знаємо, що вони роблять. Той самий притулок, ну можна, звісно, сказати, що котики і песики вони значно приємніші на фотографіях, ніж якісь там труби. Да. Але ну, це є спілкування. Хай будуть котики і песики, сфотографуйте на фоні труби котика чи песика, як він там гріється. І скажіть, отут от наші втрати. Отут от він гріється біля труби, яка обігріває там весь район повітря у всьому районі, замість того, щоб та, і нам потрібно цю трубу замінити, і на неї треба стільки-то коштів. Давайте ми ці кошти заб'ємо там в бюджет наступного року, та, чи, ну, чи якось так. Цілком це можна робити. І ще... Цілком, навіть, я кажу, от навіть Обшанський, навіть, ну, здавалось би, та, ну, що тут, ну, комісія з благоустрою, ну, сама назва, та, з благоустрою, що таке благоустрій, ніхто не знає. Мені але здається, як він... іноді, що його більше згадують, ніж міського голову, чи там якихось депутатів. Це, взагалі, зірка, ну, чи в лапках, чи насправді це таке. Це вже інше питання, але соцмережі, можна використати навіть комісії з благоустрою, то чому не можна водоканалу? І не тільки та. До речі, я би хотіла сказати, що взагалі всі керівники комунальних підприємств і топ-менеджмент мав бути би зареєстровані в соцмережах, тому що це дуже зручно. От я часто беру навіть коментарі через Фейсбук, якщо є людина зареєстрована, тобто він не має часу зустрітися, та там по телефону йому не зручно. Але нам це зручно. І плюс в мене був чесно приклад нещодавно, десь двомісячної давності, коли через Фейсбук, через переписку я почала тиснути на Укртелеком, який до того телефонувала, я обіцяла там і так далі. Не реагував. Коли я пригрозила про те, що якщо завтра це не буде зроблено, це буде опубліковано публічно, приїхали, чесно, я їду додому, проблему просто зняли. І ще мені подзвонили, і я кажу, відзвітували. Тобто, реально, ну, соцмережі дуже допомагають. Ви хотіли щось? Так, я хотіла додати, наприклад, якщо, може, не кожен з нас щодня, ну, не кожен із чернівчан щодня заходить на сайти новин, соцмережі, вони у стрічці новин, вони одразу можуть звітувати. І людина вже бачить, вона не має шукати. Тобто, інформацію вона отримує одразу, просто так. І це чудовий варіант зворотнього зв'язку з аудиторією, з чернівчанами. Тобто можна дізнатися і настрої населення, дізнатися їхню думку через коментарі. Бо таким чином люди готові розказати, що їх задовольняє, що ні. Ну, мені теж здалося, що наша ялинка на Соборній площі була топ-новиною, а зовсім не ситуація з Приватбанком. Так. І реагували, здається, всі
всі наші очільники міста на це. Ну, тому, хтось, може, кожен своєї позиції. Той же водоканал боїться, що буде такий резонанс, як з ялинкою, знаєте, бо там теж є багато приводів для розмов, і це не лише стосовно цієї установи. Ну, хотів би вам подякувати за дуже цікаву і плідну бесіду. Набагато це цікавіше спілкуватися з живими журналістами, ніж з не дуже живими депутатами, скажімо так, ну, умовно кажучи. Ось. І, ну, в підсумку нашої програми я хотів би, ну, по хвилині, якщо можна, якщо є бажання, звернутися до наших громадян про, ну, підсумок сьогоднішнього. Сьогоднішньої розмови, що ви вважаєте за потрібне? Ну, я можу звернутися, наприклад, до нас ж є існує така практика, що з будь-якої проблеми до нас звертаються різні люди. Тобто, я хочу сказати, що вони не соромилися повідомляти журналістів, бо, наприклад, якщо журналіст не помічає якусь проблему, це чудово взагалі нагода, щоб йому просто нагадали, вказали на цю проблему, і він далі буде її досліджувати. Тому звертайтеся, журналісти, у порівнянні з, може, з іншими там, з депутатами чи з якимись комунальними установами, вони завжди відкриті і готові йти на зв'язок і допомагати цим. Можливо, це ефективніше, ніж спілкування з депутатом. Я думаю, що як пані Галина сказала. Так. Підтримую цю думку, так. Я звертаюся і просто благаю дуже часто. Люди, звертайтеся, але звертайтеся заздалегідь. Дуже часто люди просто звертаються і вже нічого вдіяти, ну, неможливо, тому що втрачений час. А по-друге, пишіть в соцмережах, хто має доступ, тому що соцмережі, ну, реально діють. Тобто вони дають такий ефект, який не дають навіть ЗМІ. Пані Марія. Я би хотіла все-таки закликати наших читачів не боятися. І часто буває такі ситуації, коли приходять, кажуть, ви напишіть, лиш не вказуйте моє прізвище, лиш не кажіть, що це я вам повідомив цю інформацію. Я би хотіла наголосити, що тільки громада разом з засобом масової інформації може вплинути і дати хоч якийсь результат, хоч якийсь. Самі по собі ні окремі громадяни, ні окремі ЗМІ не доб'ються результату. Тому треба зусилля об'єднувати і не боятися, не боятися. Велике вам спасибі, дуже цікава була бесіда, я отримав масу задоволення. Спасибі нашим телеглядачам і до нових зустрічей. Дякуємо, до побачення.